Близько 300 покинутих тварин чекають на нових господарів у притулку Нікополя. Котів та собак волонтери там підбирають щоразу після обстрілів на вулицях міста. Тварин лікують, стерилізують і прилаштовують у нових родинах. Та головна проблема зараз – це корм. Його завжди бракує, говорять доглядальниці. Більше розкаже Олена Мендалюк. Кров тече, там відкритий перелом. Лапа дивиться в бік, тобто вона зламана однозначно. І одна, і друга. Черговий артилерійський обстріл Нікополя з-під завалів власного будинку пані Олена ось у такому стані дістала свого кота Кешу. Поки йому ввели знеболювання і негайно потрібно їхати до Дніпра. Да, зараз в Дніпро поїдемо, бо в Нікополі немає травматологів. Тут треба оперувати, ту лапу то точно. Його їлі знайшли, бідного, бо в нас там вже був приліт, там все розвалено. Олена показує, на що російська армія перетворила її будинок. Щонайменше 8 разів оселя потрапляла під обстріл. Як ми там планували зробити ще такий філіал притулку для тих, хто хворіє. Ми планували в нашому будинку зробити там такий міні-притулок. Але, на жаль, прилетіло в кришу, півдому просто завалило повністю. Це коли було? Це було 7 жовтня. Сьогодні зранку знову прилетіло. Олена розповідає, будинок тепер потребує повного відновлення, тож нині намагається врятувати тварин. У притулку зараз близько 300 чотирилапих. Частина з них сюди потрапили з травмами внаслідок обстрілів. Джесі після тяжкого поранення довелося встановити пластину. У господарі собаку тримали на повідку, і вона просто не змогла сховатися під час атаки. Мала дуже серйозне осколкове поранення. Осколок не просто м'які тканини пошкодив, він зламав її кістку стегна. І ми дуже довго лікувались, дуже довго. Рана не заживала, там стоїть пластина на лапці, вже на кісточці самі. А це Алабай Блекмор. Його знайшли на вулицях Нікополя. Волонтерка сподівається якомога швидше знайти для пса нового господаря. Ті собаки просто панічно бояться повідків. Його, от якщо він вискочив, то, звісно, загнати його дуже важко. Тільки мама вкусняшками заводить, да? У притулку, де час від часу чути ворожі обстріли, є і собака-переселенці Рашид з Турецька. Але в Турецьку дім розбомбило, його просто не було де дітись. А притулки не хочуть брати таких великих, плюс хворий. Я ж кажу, в нього була величезна отака пухлина на грудях. Пухлина злоякісна, але дуже професійно. В Дніпрі онкологи зробили йому операцію. І в нас все добре. Щомісяця до притулку надходять до півсотні собак. Безпритульними стають як цуценята, так і вже досить дорослі. Багато серед них і породистих. Ми їх відловлюємо, стерилізуємо, вакцинуємо від сказу і відпускаємо, або Олена шукає їм родини. На день у притулку на всіх утриманців йде до півсотні кілограмів корму. І з цим волонтерам допомагають благодійники. Але нині запаси вичерпані, а собак не менше. Корм треба, собаки їдять. Мені треба 2 тонни корма на місяць, щоб прогодувати моїх тварин. І плюс м'якіше корма для хворих собак. І це саме складне. До життя у Нікополі під постійними обстрілами підлаштувалися не лише люди, а й тварини, розповідає Олена. Як тільки чують вибухи, ховаються по кутках. Жінці вже вдалося прилаштувати більше сотні собак у родини в Польщі. На цих світлинах щасливі улюбленці в нових родинах. І волонтерка сподівається, що інші її вихованці врешті отримують постійний безпечний дім. З Дніпропетровської області Олена Мадлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини.